49-річний Арсеній Пілець був родом з Кам'янець-Подільського району. Там в нього залишились старенькі батьки. Чоловік замолоду відслужив строкову службу, після того все життя проживав та працював у Хмельницькому. З дружиною виростили двох синів, розповідає його друг дитинства Сергій Задорожний. Каже, у березні, на початку повномасштабного вторгнення, Арсеній Пілець сам вирішив піти добровольцем на фронт. Була в нас розмова перед тим, як він пішов захищати. Каже, таке робиться в нас в Україні. Є діти, є сім'я. Так він мені сказав. Я вирішив, все ж таки, напевно, що піду і буду захищати нашу країну, свою сім'ю, свою родину. Арсеній Пілець загинув 1 вересня в Пісках біля Донецька під час виконання бойового завдання, коли рятував інших військових на позиції, розповідає його побратим Василь. Вони зайшли на позицію, Піски – це остання позиція, 5 чоловік їх замком взвода накрив АГС, їх засив, він побіг витягувати і танчик накрив зразу. Все. Просто 2 ноги його прив'язали на евакуацію, на броню, він просто помер на броні вже від крові стільки. Другий захисник, з яким сьогодні прощались, 57-річний Анатолій Завируха. Чоловік віддав життя за Україну в Пісках наступного дня, 2 вересня. До повномасштабного вторгнення працював у Хмельницькому водієм в одній зі служб таксі, розповідає його колега Марія Олефір. Так, як я диспетчером нашої служби, працювали ми дуже давно, ще коли були радіостанції. І до сих пір я буду пам'ятати, як по радіостанції мене задав тітя Маша. Анатолій Завируха в перші дні вирішив піти захищати Україну, але не говорив про це нікому з рідних, розповідає його родичка Олена. В нього залишились 3 дочки та онука. Ми знали вже потім чисто випадково на пастці, коли наша родина вся зібралася, спиталися, де Толік, і так ми знали, що практично він пішов зразу. І мені не дивно, що він пішов добровольцем. Ми знали, що так буде. Захисників України Арсенія Пільця та Анатолія Заверуху поховали на кладовищі на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.